Ось такий величезний колобок оселився всереду на вулиці Студентській. З веселою посмішкою дивиться він своїми блакитними оченятами на перехожих. І якби люди не поспішали на роботу чи додому, не вільно зупинялися, щоб подивитися, доторкнутися або сфотографуватися поруч зі сніговим дивом. Ну, безподобно, по-моєму, дуже весело. Чувствується і праздник. Я думаю, це прекрасно. Дуже красиво. Красиво и трудоемко. Настроение как-то от этого меняется? Когда конечно, меняется. Сразу весело становится и хорошо. Обалденно красиво видишь. В нашем городе такого редко увидишь. Просто дизайнеры. В городе появились дизайнеры. Да, настроение вообще поднимается. Я шла 14 февраля, увидела сердечко, прямо ж загляделась. А тут, не, клас, клас. Автор цього снігового шедевру Тамара Матвеєва довго відмовлялася від коментарів. Талановита жінка займається різними видами рукоділля, а творча людина у всьому бачить матеріал, щоб зробити витвір мистецтва. Дуже багато снігу дівати нікуди, використовували по назначенню. І все. На День Валентина это было сердце. Почему сейчас именно колобок? Потому что масляная неделя. Блин не получится плоский, а колобок – объемная фигура, его легче сделать. Самое простое, что можно сделать из снега. Все, что робиться від щирого серця, обов'язково дарує радість оточуючим и піднімає святковий настрій. На це сподівається колектив магазину «Дует». Магазин «Дует» поздравляет всех краснолучан с праздником Масленицы, желает им крепкого здоровья, долголетия и всего самого-самого хорошего. Снігові фігури, звичайно, недовговічні. На їх життя впливають погодні умови та люди, яким подобається все ламати. Яскраве серце зі снігу, яке стояло на цьому місці до Дня закоханих, протрималося лише 3 дні. Потім комусь прийшло на думку попинати його ногами. Може, колобку пощастить більше, і його добре обличчя зупинить місцевих силачів. Адже набагато приємніше просто помилуватися сніговим дивом і залишити такий шанс іншим. Гульнара Гільдєєва, Дмитро Коробков, новини телекомпанія «Луч».